Вітаю вас, дорогі брати та сестри, дорога церква, всі, хто прийшов сьогодні на зібрання, прославити нашого Господа Ісуса Христа. Завжди, коли пастор питає мене, а де ти хочеш проповідувати, там чи тут на сцені? У мене боротьба. З однієї сторони, я хочу бути смиренним братом, але якщо пастор там проповідує, куди мені сюди йти, нагору, я краще також там буду. Але з іншої сторони, коли я сиджу десь отам позаду, мені трошки дискомфортно буває дивитися на проповідника, і я роблю як вибір в сторону того, що якщо є така гарна сцена, чого втрачати можливість. І тому так. Це моє маленьке виправдовування перед вами. Насамперед хочу сказати, що сьогодні незвичайний день. Ви всі вже це помітили, що сьогодні день, коли церква згадує про смерть і страждання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Перш за все, я хочу задати вам запитання. Як ви вважаєте, ну навіщо Господь дав таку заповідь церкві згадувати про своє страждання? Навіщо Господь дав таку заповідь? Давайте уявимо на одну хвилинку, що 2000 років тому, коли Господь робив таємну вечерю зі своїми учнями, Господь не сказав про це ні слова і не дав таку заповідь. Знаєте, я думаю, що, мабуть, церква вже забула про те, що зробив Христос. Ми такі люди, що нам дуже часто приходиться багато що забувати. І одна із причин, як я думаю, на що Бог заповів церкві згадувати свої страждання, це щоб церква ніколи не забула про ці страждання. Це дуже схоже, як зараз от гітаристи, як зараз тут на сцені брати грали, і дуже гарно було. Це дуже схоже, як з гітарою. Я теж трохи граю на гітарі. І кожен, хто грає на музичному інструменті, він підтвердить мої слова, що інколи приходиться що робити з цим інструментом? Приходиться його настроювати. Навіть коли ти на ньому не граєш, береш через тиждень-два, і ти починаєш грати, і ти чуєш, це звучить фальшиво. Треба підтягнути струнки. Щось схоже робить Господь. Щось схоже робить Господь, коли Він дає нам заповідь згадувати свої страждання. Він настроює церкву. Коли церква втрачає свій взір від Ісуса, повертається десь щось на інше, Господь настроює, показує, ось твій центр. Ось куди ти повинна дивитись, церква моя. Ось де твій Спаситель і ось де твій засновник. Мабуть, це одна з причин, чому Господь дав нам цю велику заповідь, щоб ми згадували Його страждання, щоб ми згадували Його смерть. Ми маємо не лише брати участь у хліболаманні. Ми маємо брати участь у хліболаманні як гідно. Бо Господь не тільки дав нам цю привілегію, цей привілей брати участь у хліболаманні. Бог поклав на нас відповідальність, що ми повинні брати участь у хліболаманні гідно. І крім того, Господь поставив наслідки за негідну участь у вечері Господній. За негідну участь у хліболаманні є наслідки. Є наслідки як духовні. Господь каже, що Він осуджує того, хто простягає свою руку, бере хліб та вино і робить це негідно. І з іншого боку, є фізичні наслідки, коли людина систематично приймає участь в вечері Божій негідно. І ці наслідки, вони можуть бути навіть хворобами, а у деяких людей буквально фізичною смертю. І отже, виникає питання, брати та сестри, як нам сьогодні гідно приймати участь у вечері Господній? Для відповіді на це питання я пропоную, щоб ми відкрили Біблії наші та прочитали перше послання до Коринтян, перше послання апостола Павла до Коринтян, 11 розділ з 27 по 32 вірш. Апостол Павло пише такі слова в церкву Коринфів. Тому-то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний проти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші, хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б.
та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Отже, на основі Святого Письма давайте відповімо на питання, як нам сьогодні гідно приймати участь в Вечері Господній. І перш за все, перше, що каже нам апостол Павло, що для того, щоб гідно приймати участь у Вечері Господній, ми повинні випробовувати себе. Ми прочитали в 28-му вірші, апостол каже такі слова: «Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші, хай п'є». Цікаво, що слово «випробовувати» в даному контексті, воно означає проводити тестування, тестувати. Тобто людина, перш за все, щоб простягнути свою руку до хліба і вина у день хліболамання, в день, коли церква згадує страждання Христа, вона повинна протестувати, перевірити своє серце. Дуже цікаво, що це послання апостол Павло пише у Коринф. Коринф, він написав як мінімум два великих послання, які займають дуже таку значну частину Нового Заповіту. І не просто так апостол Павло писав такі великі послання. Бо в цій церкві було великі проблеми. Багато проблем було. І однією з основних проблем в цій церкві це було розділення. Розділення, бо одні члени церкви були багаті. Коринф був досить багатим містом. А інші були жебраки, бідні. Одні члени церкви були прихильники різних апостолів. Одні слухали, більш їм подобався апостол Павло, іншим більш подобався апостол Петро, третім подобався Аполос, який також був дуже гарним проповідником, і вони ділилися ще й за цими ознаками. Крім цього, у них були суди, конфлікти і багато-багато проблем. Навіть блуд був, на який церква не звертала уваги. І після всього цього вони приходили до церкви Божої і простягали свої руки, щоб взяти хліб і взяти вино. І апостол Павло дорікає їм і каже: ви б краще перевірили своє серце, протестували його. І тоді б брали хліб і приймали участь у вечері Божій. У другому посланні до коринтян апостол Павло повторює цю ж саму думку, і він каже коринтянам: випробовуйте самих себе. Чи ви в вірі? Пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос вас? Хіба ви тільки, що не такі, якими могли б бути? І знову в другому посланні апостол Павло також пише їм: випробовуйте самі себе, тестуйте самі себе. Перш ніж простягати руку до хліба і вина, перевірте своє серце. Чи ти в мирі з людьми? Чи ти в мирі з Богом? Колись давно, я думаю, ви також це пам'ятаєте, що була така специфічна модель телефонів, яка називалась розкладушка. Коли телефон розкладався, і це було дуже модно ходити, розкладати телефон, потім закривати його, розкладати. І багато людей навіть робили це як антистрес. Відкривали, закривали розкладушку. І це було дуже модно. Виявляється, що перед тим, як цю модель запускати до продажу, виробник перевіряв, тестував. Він відкривав і закривав цю розкладушку 100 або 200 тисяч разів, щоб дізнатися, чи дійсно цей телефон, коли піде в маркет, коли піде на ринок, чи він буде дійсно добре працювати і розкладатися скільки разів потрібно. Те ж саме ми повинні робити з нашою душою. Перевіряти. Дивитись, чи дійсно все добре, чи дійсно все в порядку, чи дійсно немає ніякого в моєму серці мого улюбленого гріха, де я десь його заховав. А яке моє відношення до Слова сьогодні? Яке моє відношення до Слова Божого, коли Христос повелів вивчати його, насолоджуватися, перебувати у Слові? Яке сьогодні моє відношення до Слова? Перш ніж простягнути руку до хліба і вина, я повинен задавати і тестувати собі всі ці питання. Чим більше, тим краще. Хай їх буде 200 тисяч. Хай їх буде дуже багато. Яке моє відношення з ближніми? Скільки часу в день я молюсь? Скільки часу в день я провожу з моїм улюбленим Спасителем? Для того, щоб участь в вечері була гідною, ми повинні випробовувати себе. Ми повинні сьогодні випробовувати себе. Але ви знаєте, що деякі члени церкви в церкві знаходять інший вихід із цієї ситуації.
Коли апостол Павло каже, нехай же людина випробовує себе і таким чином нехай їсть і п'є вино, деякі перевіряють своє серце і кажуть, Боже, сьогодні я не гідний, сьогодні я не буду простягати руку до хліба і вина. Чи це правильно? Ні. Апостол Павло каже, нехай їсть і п'є, нехай, але випробовуй себе, розкайся, скинь з себе цей гріх, скинь з себе те, що у тебе в серці. Ти повинен бути в єдності з церквою, ти повинен сьогодні приймати участь у хліболаманні, але перед цим випробовуй себе. Також ми читаємо далі, що не тільки ми повинні випробовувати самих себе, але також розмірковувати про тіло Господнє. У 29-му вірші ми читаємо, бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Хочу сказати, що до цього вірша це досить непростий вірш. Його досить непросто зрозуміти, тому що коли читаєш його, постає питання, що таке тіло Господнє? Про що я повинен роздумувати? Бо тіло Господнє, воно в Біблії, ми знаємо, відноситься інколи до церкви, інколи буквально до Господа відноситься тіло. Що значить слово «не розважаючи про тіло Господнє»? Боже, як нам гідно приймати участь, якщо ми повинні розважати про тіло? Що це значить? І, перш за все, хочу сказати, що цей вірш можна дослівно перекласти так. Бо той, хто їсть і п'є недостойно, тобто негідно, то їсть і п'є осуд. Тобто, коли людина негідно приймає участь у вечері Божій і простягає руку до хліба, до вина, вона замість хліба і вина в цьому матеріальному світі, там в духовному світі, бере Божий осуд, осудження Боже. І далі ми читаємо. Не розважаючи, це слово дослівно можна перекласти, не розрізняючи тіло Господнє. Іншими словами можна сказати, що апостол Павло каже, що людина, яка не розважає про тіло, вона не розрізняє вечерю Господню від звичайного вживання їжі. Вона не дає ніякої особливої значення цій події. І це дуже добре нам показує контекст Коринфської церкви. Бо як тоді проходила вечеря, це досить суттєво відрізняється, як вечеря проводиться зараз. Раніше люди, коли йшли на роботу, вони, може, брали як трошки їжі з собою і проводили весь цей робочий день. І після робочого дня ввечері з найближчими людьми вони проводили вечерю. І ця вечеря називалась вечеря любові. По домах церква проводила таку вечерю любові. І в кінці цієї вечері в любові, майже кожен день, церква могла взяти хліб та вино і згадати про Господа Ісуса Христа, згадати про те, що вони християни, згадати про те, що зробив для них Господь Ісус Христос. Отже, розмірковувати про тіло – це розрізняти вечерю Господню від звичайного вживання їжі та надавати їй особливе значення. Це перше значення цього тексту, але також ми можемо сказати, що тіло Христа – це також і церква. Коли всі церкві в Коринфі були конфлікти, була взаємна ненависть, то дійсно справедливо апостол Павло каже, ви не розмірковуєте про церкву, коли берете хліб, коли берете вино. Він також ми читаємо в попередніх віршах, в 23-му, 24-му вірші апостол Павло каже, що я від Господа прийняв, що й вам передав. Що Господь Ісус, ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав, «Прийміть, споживайте це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене». Тобто, щоб нам сьогодні гідно приймати участь у вечері Божій, нам треба розрізняти вечерю цю від звичайного вживання їжі. Це особливий момент, коли ми повинні роздумувати, перше, про Христа, про Його тіло. По-друге, про Його церкву. І це нам потрібно для того, щоб сьогодні ми могли дійсно, гідно приймати участь в вечері Господній. Не в суд, а для слави Божої. І третє, про що тут говорить апостол Павло. Він каже, що для того, щоб ми
гідно приймали участь в вечері Господній, ми повинні судити самих себе. І ми читаємо це далі. Апостол Павло каже, коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено зі світом. Що значить сьогодні судити самих себе? Що це означає? Судити самих себе сьогодні означає судити свої гріхи. Я думаю, у кожного з вас було хоча б раз таке в житті, коли ти чуєш таку проповідь, яка проповідь відкриває багато гріхів людських, і ти сидиш і думаєш, така благодать, така проповідь сильна. Ах, шкода, мого сусіда нема, ой, моєї дружини нема зараз, ай, мого брата нема. Ох, він би послухав, от його б це точно, він би покаявся. Так буває інколи з нами, коли ми не готові судити свою гріховність. Апостол Павло каже, що якщо б ми судили самих себе, то Господь би нас не судив. Бо наші гріхи, вони будуть осуджені. Осуджені Богом. Але коли я простягаю руку до хліба і вина, я повинен перевірити моє серце, знайти гріхи і плітки назвати плітками, і злобу назвати злобою, гріхом, і ненависть назвати ненавистю, і образи назвати образою, і сказати, Боже, я не знаю, що з цим робити. Я називаю гріх, я засуджую це. Я це роблю, але я це і засуджую. Боже, не суди мене за ці гріхи. Коли б ми самі судили себе, то не були б засуджені зі світом, апостол Павло каже. І щоб сьогодні нам уникнути Божої суворості та покарання, нам потрібно бути суворими до себе, а не до інших. Суворими до своїх гріхів. Давайте подивимось на наші відносини в сім'ях. Давайте подивимось на наші відносини з Богом. Давайте подивимось, як ми реагуємо на ті речі, які зустрічаються нам у житті. І потім відповімо на питання, Боже, а чи гідний я приймати участь? Одного разу, можливо, ви чули цей приклад, коли до суду прийшла дівчина, яку судили за те, що вона перевищила швидкість. І цікаво було в тому, що її батько був суддею. І всі дивилися і думали, який же вирок він винесе цій дівчині. Мабуть, він їй дасть найменший штраф, який повинен бути. Мабуть, він їй взагалі її оправдає, що вона не зможе нічого, не потрібно їй буде нічого платити, тим паче до в'язниці її не заберуть. Але, на подив до всіх, суддя виніс їй найбільший штраф із усіх можливих штрафів коли-небудь. Він виніс їй найбільший штраф, який міг винести їй по закону. Але після цього він зняв свою мантію, він дістав свої гроші, пішов і заплатив за свою доньку. Щось схоже зробив з нами Господь Ісус Христос. Він нас спас, він зняв мантію неба, він спустився на цю землю. Він дістав найдорожче, що у нього було. Господь послав свого Сина, який пішов і заплатив найвищу ціну за нас. І коли тепер ми приймаємо участь в вечері Божій, ми повинні дивитися, Боже, як я можу не судити свої гріхи? Як я можу? Набагато легше, ви знаєте, гріхи оправдовувати. Набагато легше сказати, мене довели. Та ви знаєте, життя таке. Та я повинен там обманути, а там неправильно сказати, а там щось не так зробити. Але насамперед, пам'ятаючи цей неймовірну дію нашого Господа, Його спасіння, ми повинні судити свої гріхи, не виправдовувати їх, називати їх своїм іменем. Отже, сьогодні на основі священного писання ми визначили, що нам необхідно робити, щоб брати участь в вечері Господній гідно. Ми з вами сказали, що нам з вами потрібно тестувати себе, випробовувати себе. Нам потрібно розмірковувати над тілом Господнім. Це означає, з однієї сторони, готувати свій разум, щоб всі думки наші концентрувати на Христі, на Його жертві, а з іншого боку, це думати про церкву Його, яка також є Його тілом.
І нам потрібно сьогодні судити свою гріховність. Знаєте, у церкві в Коринфі було багато проблем. Розділення. І дуже багато гріхів, такі як блуд. Дуже-дуже багато різних гріхів. І одного разу, коли вони пишуть свого листа до апостола Павла, у них була ще одна проблема. Проблема суто фізіологічна. Багато людей в церкві хворіло. І не зрозуміло, чому багато чисто фізіологічно людей вмирало. Коли вони пишуть це післання, питають у Павла, чого так? В 11 главі послання до Коринтян апостол Павло відповідає: бо ви негідно приймаєте участь в вечері Господній. Змініть своє ставлення до вечері Господній. Я зараз не хочу сказати, що проблема кожної біди, кожної хвороби і смерті – це неправильна участь в вечері Господній. Але у коринфян було так, коли апостол Павло їм про це каже. І він каже їм: змініть своє відношення до вечері Господній. Вам потрібно примиритися, у вас стільки розділень. Вам потрібно покарати тих, хто у гріху, в блуді. Вам потрібно перестати судитися один з одним, бо ви навіть в церкві не можете це вирішити. Ви йдете до світських судів, а потім, випробовуючи себе, протягувати руки до хлібу та до вина. Дорогі друзі, справді дуже жахливо брати участь в вечері Господній негідно. Жахливо сьогодні потрапити під Божий осуд. Сьогодні, коли ми почули це Слово Боже, ми несемо за нього відповідальність, як ми його будемо виконувати. І можливо сьогодні, коли ми спочатку служіння вже приймали участь в вечері Божій, хтось зробив це негідно, будучи у гріху. А може хтось взагалі не протягнув свою руку до хліба і вина, розуміючи, що багато в серці є неправоти, я не можу це брати. Господь завжди, він любить давати другий шанс людям. Наш Господь – це Бог другого шансу. Він завжди любить людей своїх, коли вони знов приходять до нього з розкаянням. І сьогодні через один момент, коли ми почнемо молитися, ще не пізно відкрити своє серце Богу. Ще не пізно сказати: Господи, я засуджую свої гріхи. Господи, наповни мій разум тобою. Господи, протестуй моє серце. І нехай Господь нас благословить. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він не прийде. Амінь. Давайте помолимось. Хто хоче, можете помолитися голосно.